Христе, слава Ісусу Христу! Всім бажаю вам міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Вчора святкувала наша країна дуже велике свято, це Христове Воскресіння. Христос воскрес, це дійсно, Він є живий. І Він сьогодні закликає своєю любов'ю навернутися і покаятися кожну людину. Бо Христос, Він помер за наші провини з вами на Христі. Но Він в третього дня, Він подолавши смерть, воскрес, і Він є живий. І Він сьогодні закликає людей навернутися і покаятися, попросити у Бога прощення, примиріться з Богом. Читайте Святе Письмо, молиться Богу, Бог чує вас. Молиться за наших захисників, хто сьогодні захищає нашу країну, щоб Господь благословив і захистив їх там, де вони є. Молиться за Збройні Сили України. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови кожного, молю, прошу тебе, зупини це кровопролиття, пусть прийде мир і спокій на нашу землю. І благослови нашу країну, кожного із нас благослови, в ім'я Бога Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Покаятися – це визнати свої провини перед Богом і попросити прощення. Пусть Господь вас всіх рясно благословить. Дякую за увагу, міцного здоров'я. Христос воскрес!